А крім цього, ми запланували на долучення до публічного порядку ще і 500 чоловік з різних громадських формувань міста та області. Донесення служби в новорічну ніч буде залучена певна кількість працівників оперативних підрозділів карного розшуку, які будуть знаходитися в цивільному одягу і працювати саме відносно злочинців, які, можливо, будуть причетні до скоєння майнових злочинів.